Доброго вечора. Традиційно у цій порі вас вітає наша команда інформаційників. На календарі субота, 3 вересня, в студії Наталія Якобсон. І з нами я ознайомлю вас подіями, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку коротко про основне. У Миколаєві відкрився бізнес-форум «Urban Days», присвячений успішним практикам міського розвитку. Першими в Україні миколаївські митники розпочали роботу за принципом «єдиного вікна». Низка святкових заходів до Дня міста розпочалась сьогодні зі старту янтарної регати. І далі про ці та інші події докладніше. Президент Петро Порошенко переконаний, що Міжнародний валютний фонд ухвалить позитивне рішення про виділення чергового траншу для України, і наша держава отримає фінансову підтримку. Про це глава держави заявив у Вінниці. Президент Петро Порошенко брав участь в урочистостях з нагоди Дня міста у Вінниці та привітав мешканців зі святом. Днями впевнений, що відбудеться засідання Міжнародного валютного фонду і буде виділений транш, який буде фінансовою опорою реформ, який проводить президент, прем'єр-міністр, уряд, місцева влада. Впевнений в тому, що перемога у нас попереду. Петро Порошенко також висловив впевненість у позитивному рішенні щодо запровадження безвізового режиму для українців у країнах Шенгенської зони. Перед початком урочистостей з нагоди Дня міста президент оглянув трамвай, який вже курсує на міському маршруті після капітальної реконструкції. Найважливіше – трамвай пристосовано для людей з інвалідністю. Одна з його секцій облаштована низькою підлогою з двома місцями для інвалідів на візках і пандусом. Глава держави зазначив, що нині Вінниця може називатись європейською, туристичною інноваційною столицею України. За словами президента, сьогодні до Вінниці приїжджають із інших міст України вчитись, як відкривати прозорий офіс, надання адміністративних послуг, як будувати нові котельні, запускати нові трамваї. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. А у Миколаєві сьогодні відбувся форум «Urban Days». Захід присвятили успішним практикам міського розвитку, що впроваджуються в Україні. На форум приїхали гості з різних куточків нашої держави, а також директор Міжнародного республіканського інституту в Україні Майкл Дракман. Мета форуму – обмін успішним досвідом між містами України, отримання нових ідей, які можна буде впроваджувати на практиці і які зможуть зробити життя миколаївців більш комфортним. Удобним в передвижению, удобным в жизни и вообще для того, чтобы Николаев потихоньку стал городом для людей и для реализации человеческого потенциала. К этому мы и стремимся. Одна з провідних тем бізнес-форуму – розвиток органів місцевого самоврядування і залучення до цього процесу городян, а також коштів з місцевого бюджету. Ми старалися з кожного міста брати саме ту сферу, де вона відрізняється, де вона є кращою в Україні, для того, щоб розказати про такі зразки. На Urban Days запросили провідних спеціалістів зі Львова, Одеси, Івано-Франковська, Києва, Маріуполя, Очакова та інших міст України. Під час форуму йшлося про розвиток просторових територій міст, МАФи, креативний бізнес тощо. Ми постаралися охопити всі ті сфери міського розвитку, які на сьогоднішній день цікавлять людей. Якщо вірити опитуванням, які постійно відбуваються, то одним з найболючіших питань є проблема безпритульних тварин, тому що цим тикається практично кожна людина. І це реально загроза життю і здоров'ю людей, тому це дуже велика проблема. І у нас буде цілий день присвячений саме цій проблемі. Представники з Очакова привезли низку готових проєктів, які вже певний час діють у приморському містечку. В першу чергу це соціальні програми, пов'язані з ремонтом закладів освіти, за власний рахунок та за кошти, залучені з фонду регіонального розвитку. Всі школи в нас підготовлені та пішли на 1 вересня діти на навчання. Друга – це програма, те, що ми будемо говорити у вівторок вже на засіданні семінару, це соціальна програма «Соціальний магазин». Це ми виготовили та розповсюдили серед незахищених верств населення соціальні картки. Це картки, які дозволяють людям із незахищених верств населення купувати ліки, продукти та певні послуги зі знижками, які згодом компенсують власникам магазинів з міського бюджету. По завершенню бізнес-форуму найбільш вдалі проекти внесуть до плану розвитку міста. Частину з них можуть впровадити вже 2017 року. На їх реалізацію будуть закладені кошти в місцевий бюджет. Наталія Якобсон, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
1 серпня набула чинності постанова Кабінету міністрів України номер 364, яка затвердила порядок співпраці митних та контролюючих органів за принципом єдиного вікна. Нововведення одразу торкнулося операцій з імпортом. А цього тижня першими в Україні миколаївські митники провели за цим принципом експортну операцію. Називають принцип єдиним вікном, хоча насправді йдеться про вікно, скоріше, комп'ютерне – вікно на екрані. В чем смысл? В том, что создается единая информационная система, которая позволяет во время оформления товаров увидеть результаты, и не только результаты, а также этапы прохождения контроля товаров другими контролирующими органами. То есть достаточно заглянуть в интерфейс программы, чтобы увидеть, что по такой-то партии товаров проводятся такие-то виды контроля, такие-то, которые находятся на таких-то этапах, и также результаты завершения, либо результаты, те же отказы или какие-либо выдвинутые требования декларанту. Першим, на якому запроваджено новий порядок, став підрозділ митного посту Костянтинівка на території ТОВ «Сандора» поблизу села Мішково-Погорілове. Тут оформлюються операції з автотранспортом. Наступний крок – поширення нововведення на водний. Согласитесь, простой судно стоит значительно дороже, и сложнее процессы согласования со всеми остальными портовыми властями все это проводить. То есть одно дело загрузить машину и в крайнем случае продублировать проведение контроля обычным способом, в обычный способ подания, ну, подачи документов в бумажном варианте, чем, так сказать, задерживать загрузку или отход парохода и так далее. Серед позитивних результатів нововведення, зокрема, скорочення термінів оформлення, можливість узгодження графіку роботи між митницею та іншими контролюючими органами і суб'єктом зовнішньоекономічної діяльності, процес оформлення прозорий, до того ж виключається прямий контакт представників підприємств, що експортують, імпортують, зі службовцями. Це важливий елемент профілактики корупційних проявів. Виняток, коли приймається рішення про огляд вантажу на підставі аналізу можливих ризиків, але навіть час такого огляду декларант може узгодити з контролюючими органами. Це є аналог, який є створений в європейських країнах. Шкода, що Україна дійшла тільки зараз до цього. Ну, ми тепер, скажімо, не останні. Митниця розвивається. Ви бачите, що йде оновлення і як форми процедур для того, щоб була прозорість. Це відкритість повністю всіх процедур для того, щоб зменшити час здійснення операцій, як і при імпорті, так і при експорті. Докладніше про подію та її значення розповімо в черговому випуску програми «Діловий вісник». В понеділок, 5 вересня, початок о 20:00. Федір Бондар, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І знов конфлікт у Первомайському районі. І знову прозвучало прізвище Корнацького. Прес-конференцію зібрали народні депутати Вадим Підберезняк і Тарас Кремінь, аби оприлюднити нові цікаві факти про протизаконну діяльність свого колеги, народного обранця. Розпочали з факту, що цікавить усіх і є ключовим під час позбавлення Аркадія Корнацького депутатської недоторканності. Це наявність у нього російського громадянства. Нардепи представили ксерокопію російського паспорту Корнацького. У 2005 році він подав заяву на отримання громадянства України, надав і довідку з Генконсульства Російської Федерації, що громадянином сусідньої держави він вже не є. Проте знайдені факти говорять про інше. Нам вдалося обнаружити такую копию российского паспорта Корнацкого, такая немножко увеличенная, с серией и номером паспорта. Он действительно сейчас? Сейчас все расскажу. Дальше. Нам удалось получить копию ответа господину Авдееву Федеральной миграционной службы Российской Федерации, Управление по Московской области. В ответ на ваш исходящий номер 063 от 14 июня, датированный, правда, 2013 годом этот документ,
сообщаю, что гражданин Карнацкий Аркадий Алексеевич 07.07.53 года рождения имеет действительный паспорт гражданина Российской Федерации. На жаль, поки остаточної відповіді щодо громадянства Аркадія Карнацького немає. Міграційна служба Російської Федерації з відомих причин відповідь ще не дала. Проте у відкритому доступі є інші документи. В Росії цього діяча оголошено у розшук. Проти нього порушено кримінальну справу за фактом вбивства громадянина Російської Федерації Дубровського. Ища інформацію о Карнацькому, ми наткнулись на некоторые сообщения о том, что Карнацкий Аркадий Алексеевич был замешан в заказном убийстве. Зайдя на открытый реестр судебных решений Российской Федерации, мы обнаружили приговор Московского областного суда, в котором на этом суде осудили трех человек, среди которых племянник Карнацкого. В ходе суда, в допросе обвиняемых, все трое свидетельствовали о Карнацком как о заказчике. Тому наш земляк-нардеп у сусідній державі поки й носа не каже. Проте там непогано влаштувались його діти та родичі. Аркадій Карнацький поки намагається посилити свій вплив у 132-му окрузі, від якого він балотувався. Наступним став Кривозерський аграрний ліцей. Протягом останнього року тривала боротьба за посаду директора цього навчального закладу. З одного боку, претендентом на посаду директора був представник від викладацького колективу, з іншого боку – креатура пана Корнацького. Ціна питання – 480 гектар орної землі, які знаходяться в одному з найкращих місць цього району. Наразі заклад очолює кандидат від викладацького колективу, однак 1 вересня неприємний сюрприз таки був. До поліції не дійшов сигнал про начебто замінування ліцею. Тактика залякування, як з'ясовується, звична для Аркадія Карнацького. У ньому вже давно розчарувалися ті, хто підтримував його під час виборчої кампанії. Ми відстоювали вибір людей 132 округу, виборців, наших громадян, патріотів, які на той час голосували за кандидата від об'єднаної опозиції Аркадія Карнацького. Разом з тим, на той час уже було звернення, інтелігенції України до об'єднаної опозиції, щоб цю людину не висували. В засобах масової інформації вже неодноразово повідомлялось про те, що Аркадій Карнацький бажає посісти крісло голови Миколаївської облдержадміністрації. Тому народні депутати з групи «Миколаївщина» поспішають збирати залізні докази проти Карнацького, аби завадити людині, яка порушила чимало законів, стати очільником області. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Рибалки в Очаківському районі виловили з річки труп чоловіка з явними ознаками насильницької смерті. Про несподіваний улов повідомили до місцевого відділку поліції. А вже ввечері того ж дня правоохоронці затримали двох осіб, що обґрунтовано підозрюються в причетності до скоєння тяжкого злочину. Померлий чоловік мав численні тілесні ушкодження, що вказувало на скоєння відносно загиблого насильницьких дій. Для встановлення остаточної причини смерті тіло направили на судово-медичну експертизу. Правоохоронці встановили особу померлого, ним виявився 36-річний, раніше судимий мешканець Миколаївського району. Вже оперативними діями було встановлено, що потерпівший своїми знайомими в ході розпиття спиртних напідків на території одного з участків СТ «Мічурініс» у потерпевшого возник скандал, в ході якого двоє місцевих жителів, раніше судимі, почали причиняти тілесне повреждення потерпевшому. Як з'ясувалося згодом, односельці потерпілого 22 та 40 років посварилися під час сумісного застілля, а згодом і побилися. Двоє зловмисників завдали потерпілому чисельних тілесних ушкоджень. Коли побитий перестав подавати ознаки життя, злочинці вирішили приховати сліди вбивства та кинули тіло до річки. Один зі зловмисників навіть після затримання своєї провини не визнає, каже, що бив до смерті не він, а його 22-річний товариш. Він, мовляв, лише допомагав викинути потерпілого у воду. Потому что он попросил, блин, он его просто уже как бы
забило руками и ногами. Ничего было оставалось сделать. Лучше уже крови было. Ну а вы тут же были, а чего вы не остановили своего товарища? Я их уже два раза разнимал. И одно, и второе. Я только ушел, они опять начали ссориться между собой. Сусіди затриманого розповідають, що чоловік вже має два умовних терміни та зловживає оковитою. Слідчим відділенням поліції розпочато кримінальне провадження за статтею Карного кодексу України «Умисне вбивство», санкція якої передбачає позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Далі інформація із зони проведення антитерористичної операції. За минулу добу російсько-окупаційні війська 11 разів відкривали вогонь по позиціях українських підрозділів. Зафіксовано 8 випадків порушення режиму тиші на Маріупольському, 2 на Луганському та 1 на Донецькому напрямках. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Маріупольському напрямку ворог вів вогонь з гранатометів та великокаліберних кулеметів по Широкиному, зі стрілецької зброї по Мар'їнці, Водяному та Старогнатівці. Окрім того, поблизу Мар'їнки активізувався снайпер. На Луганському напрямку російські окупаційні війська відкривали вогонь з автоматичних станкових гранатометів по Богуславському, а по Новоолександрівці застосували стрілецьку зброю. На Донецькому напрямку бойовики обстріляли Авдіївку із 120-мм міномета, гранатометів та стрілецької зброї. Збройні сили України на провокації не відповідають, вогонь у відповідь не відкривають. В рамках надання допомоги місцевому населенню військовослужбовці цивільно-військового співробітництва спільно з міжнародною гуманітарною організацією «АДРА» доставили мешканцям населеного пункту Водяне понад 1000 літрів питної бутильованої води та вручили кожному з мешканців, а це півтора десятка людей, гуманітарну допомогу. Наразі у Водяному без води та світла залишаються мешкати у напівзруйнованих від пострілів російсько-терористичних військ будинках 8 сімей. Міністр оборони, генерал армії України Степан Полторак вручив державні та відомчі нагороди військовим медикам. Детальніше про це розкажуть наші колеги з військового телебачення. Міністр оборони України Степан Полторак вручив 16 військовим медикам державні та відомчі нагороди. Очільник оборонного відомства подякував лікарям за те, що вони віддано служать своєму народові та рятують життя нашим воїнам. Я хотів би подякувати кожному вас за те, що ви зробили все можливе для того, щоб лікувати людей, для того, щоб видавати все, що ви знаєте і вмієте, ризикуючи, в тому числі, своїм життям, для того, щоб зберегти життя патріотів України, сміливих, мужніх людей, тому що, на жаль, так складається, що кращі і кращих гинуть, і кращі і кращих отримують поранення, тому що вони більше, ніж інші, ризикують своїм життям. Я хотів би вам подякувати за таку плідну, серйозну, конструктивну і патріотичну роботу. Мар'яна Маркевич, Вадим Стасюк, військове телебачення. Не панікувати просять військові мешканців Миколаївської області, адже у ці дні на полігоні «Широкий лан» тривають навчання, а на дорогах відбувається дислокація техніки на полігон. Наступного тижня на території одного з полігонів Миколаївської області відбудуться широкомасштабні навчання, темою яких буде відпрацювання методів бойового застосування артилерійських підрозділів. У зв'язку з їх проведенням у Миколаївській області відбувається масштабна передислокація військових підрозділів. Ця передислокація може тимчасово призвести до ускладнень при русі основними магістралями області. Командування навчань просить поставитися з розумінням жителів Миколаївської області до тимчасових незручностей, що можуть виникнути при проведенні навчань. Допомогти ближньому і через час побачити, що твоєю допомогою не тільки не знехтували, а й примножили. Так вийшло з сиротою Олександрою Кухаренко. Їй допомогли на Миколаївському тепловозоремонтному заводі. Старенький будиночок, жилкоп, як його називають у Миколаєві. Олександра радо зустрічає гостей на кухні солодощі, запрошує всіх до кімнати, показує, як живе зараз. Єсть директор тепловозоремонтного заводу В'ячеслав Сімченко. Два роки тому до нього звернулась Саша, щоб допоміг з ремонтом. За законом, Олександра після досягнення повноліття з інтернату була виписана. Доросле життя теж виявилось важким. Мешкала по гуртожитках, хоча квартира була, дісталась від бабусі, проте її важко було назвати житлом. Зруйнована вщерть.
Зараз сирітка має свою родину, народила сина. Цього у неї не було б, якби не мали власне помешкання. Як добре, що два роки назад, да, вже два роки, зробили вот ремонт такий вообще шикарний, класний, що тепер, ну, маю можливість завести кота, завести ребенка. Аквариум завести. Ну, то есть все, о чем душа пожелает, теперь можно осуществлять. Вот, и спасибо, конечно, Вячеславу Валентиновичу за то, что он мне так помог. Александру поддерживает и человек. Нам уже хотелось как бы своего уюта, как бы семейной жизни, но не позволяло, потому что не было своего жилья. Приходилось снимать квартиры, очень дорого, как бы ничего не получалось. И когда сделали тут ремонт, вот Вячеслав Симченко нам помог как бы с этой квартирой, то тогда уже мы переехали. Тепер в цьому затишному помешканні чути дитячий сміх. Молоде подружжя щасливе, а такому гостю завжди раді. Достаточно незаметно пролетели эти два года, когда мы помогли Саше из этих трещоб превратить в пригодное для жилья помещение. Слава Богу, вот создана семья, есть ребенок очаровательный. Вот, очень приятно было встретить Сашу как раз. Почему оказался сегодня здесь? Не раз нас приглашала в гости, а тут встретились как раз на открытии паровоза. И по свежей памяти как раз понял, что надо таки заскочить. Історія Олександри, на жаль, типова. Чимало сиріт після закінчення інтернату залишається на вулиці, опускають руки. Цій молодій жінці повезло, мала мрію і зустріла людей, які допомогли їй втілити в життя. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Хоча перший дзвоник у навчальних закладах вже пролунав, проте деякі школи вирішили провести день відкритих дверей саме сьогодні. Серед них і одна з лінгвістичних шкіл Миколаєва – Адріан. Тут навчають дітей і дорослих англійській мові. Причому цікаво на заняттях і новачкам, і людям з певним досвідом розмовної англійської. Для останніх щотижня проводять спілкування з носієм мови. Запропонували такий спосіб навчання і сьогоднішнім гостям. Для дітей тут теж є свої підходи. Для самых маленьких мы делаем урок Монтессори. Сегодня мы презентуем эту программу для деток обучения английского от 3 до 6 лет. Вот. И также мастер-класс как элемент развлечения. Крім навчальних методик, тут створюють і свою атмосферу. Увагу привертають картини-мотиватори, а також висловлювання відомих людей, звичайно ж, англійською. Вони є у кожному класі. Для гостей викладачі школи «Адріан» підготували не тільки уроки з англійською. Тут проводять цікаві майстер-класи. На один ми потрапили. Його учасники пили браслет дружби. Зауважимо, спілкування відбувалося англійською. Добре відомо, що саме перебування у мовному середовищі дозволяє набагато швидше вивчити мову. Гостям цікаво. Здесь очень хорошие, добрые учителя, и они очень хорошо ведут на английский. На будущее, потому что сейчас везде нужен английский. Очень понравилось. Да, отзывчивые учителя, все очень нравится, и доступно, и понятно. У холі усі бажаючі заповнюють анкети і проходять тестування. Дорослі прийшли разом з дітьми. Багатьох запросили друзі, які вже навчаються в Адріані. Цікаво для себе. Хочу вивчити англійський, розвиватися. Поки частина гостей визначала рівень своїх знань з англійської, всім бажаючим запропонували потанцювати на свіжому повітрі. Але всі чекали на головний сюрприз – розіграш. Призи були різні – від цукерок до навчального безкоштовного курсу на семестр. Задоволені залишились усім. Олена Міщенко, Андрій Завротній, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський жіночий гандбольний клуб «Реал» прийняв чемпіонів України клуб «Галичанка» зі Львова. Як стартували наші спортсмени в суперлізі серед жінок, знають наші кореспонденти. Трикратні чемпіони України з гандболу команда «Галичанка Львів» зійшлись у протистоянні з миколаївським гандбольним клубом «Реал». Перша домашня зустріч закінчилась з результатом 19-39 на користь гостей. Тренери обох команд рішуче підійшли до другого матчу. Это начало чемпионата Украины по суперлиге среди женщин. Играет чемпион Украины Львов, вот, и Реал Николаев. Ну, во-первых, это чемпион. Во-вторых, у нас самая молодая команда по возрасту. Мы только учимся. Третья, у нас там немножко есть травмированные игроки, не полный состав. Ну, будем давать бой. Это начало чемпионата Украины. Вторая игра у нас с Николаевым.
Конечно, ожидаю я хорошей игры от своей команды и выигранной игры. В первую очередь это у нас мы ставим на защиту и потом уже под нападение. Гості Західної України виявились більш спритними та досвідченими, ніж молода миколаївська команда. Другий матч закінчився з рахунком 25-33 знов на користь гостей. В чемпіонаті України по гандболу приймають участь 6 команд. Вони грають в два круги з роз'їздами. Дві ігри вдома, дві ігри на виїзді. Затем поділяються дві тройки. Верхня тройка розігрує потім в груповому турнірі міста з 1 по 3. А нижня тройка – міста з 4 по 6. Наступне протистояння відбудеться з командою «Карпати» з міста Ужгород. Матчі пройдуть в Миколаєві. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні в обласному яхт-клубі відбулася церемонія відкриття янтарної регати. Традиційно вихід яхтсменів на воду був присвячений Дню міста. І саме з нього розпочалась низка заходів, присвячених Дню народження Миколаєва. Традиційно янтарна регата закриває літній сезон. Цього року вона відбувається в ювілейний 10-й раз. Це має бути спорт, відпочинок, удовольствие. І ми дуже раді, що такий сьогодні чудовий день. Я сподіваюся, що все вдасться, що ми отримаємо удовольствие і від гонки, і від участі в цій гонці. Понад 80 спортсменів та більше 40 яхт приготувалися до змагань. В цьому році до досвідчених яхтсменів приєдналися й новачки, які до цього жодного разу не виходили на воду. Если честно, это мой первый раз, мой первый опыт, поэтому как оно будет, я, если честно, не знаю еще. Ну, надеюсь, что пройдет очень замечательно, погода сегодня хорошая, солнечная, и надеюсь, настроение у нас такое же будет. Компания вот у нас организовала и такая возможность представила, я решил ее воспользоваться. Нових емоцій, впечатлень, опиту якогось нового. У змаганнях братимуть участь новачки, молодь та ветерани яхтеного спорту. Серед останніх – В'ячеслав Давидов. Все життя чоловіка пов'язане з водою та вітрильним спортом. Зараз він працює лоцманом в порту. А під парусом яхти ходить вже понад 40 років. Я взагалі капітан дальнього плавання. Много років провів в морях. Ну а потім, коли вже вийшов на берег, я вирішив яхтою зайнятися. Купив яхточку себе небольшу і на ній зараз ходимо. Успіху яхтсменам прийшов побажати і міський голова Олександр Сенкевич, який зазначив, що янтарна регата за 10 років стала невід'ємною частиною Миколаєва. Історично так склалося, що міст на воді завжди був з кораблями, завжди був з судами, завжди був з яхтами. І наша з вами задача – возобновити былую славу морського города Николаева, хоть до моря здесь и далеко, но в принципе город, который находится возле воды, обязан пользоваться береговой линией. Переможців янтарної регати визначать сьогодні ввечері. Вони отримують кубки та медалі, а також подарунки від спонсорів заходу. Наталія Якобсон, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли сьогодні вам розповісти. На завершення випуску бажаю приємних вихідних, гарного вам настрою та до найближчої зустрічі в ефірі.